Департамент гуманитарной политики Днепровского городского совета, централизованная система библиотек для детей совместно с книжными магазинами и издательствами города приглашают горожан и гостей Днепра на детскую книжную ярмарку Children Book Sales 2021. Что там интересного об этом? Юлия Бурдукова, директор централизованной системы библиотек для детей. Здравствуйте. Доброго ранку. Что это за мероприятие такое? Ну, я еще дополню еще учасника моей дорослой системы библиотек. Так. Це захід з продажу книг дитячої, сімейної літератури. Буде велика кількість книг. Приходьте, будь ласка, вибирайте за своїми смаками на різні. Ну, сенс, воно как би намікає. Да, да, дійсно. Да, на кого все-таки в першу чергу це мероприятие орієнтовано? Цей захід орієнтований на дітей та їхніх батьків, на той круг. Той круг, який дома читає, скажімо так, з дітьми. Батьки читають з дітьми, дідусі, бабуся читають з дітьми, чи сестра, брат, ну, от домашнє таке читання. Ну, ви знаєте, це ж на самом деле дуже красива естетика, настояща бумажна книга, яка зараз становиться огромною рідкістю. Може бути, і читають, але читають в електронному виді, да, з ноутбуків, а от пригласити потрогати, понюхати, насладитися. Доторкнутися. Да, прикоснутися. Ритуал. Є ли якийсь концепт у цього всього? Ви знаєте, нам хочеться привернути увагу дніпрян до книги та процесу читання як такого, оскільки хочемо донести, що саме книга виховує моральні і етичні якості, що саме книга – це саморозвиток, це самоосвіта, це розширення кругозору свого. І це той кладезь інформації, до якого потрібно звертатися частіше, чим, як ви сказали, до соцмереж і інтернету. І будь унікальна, читай бумажні книги, я б ще сказала так. Скільки учасників заявлено? Будуть представлені дві наші системи бібліотек, доросла і дитяча, і також більше 10 книгарень та видавництв, які функціонують в Дніпрі. Ну і, пожалуй, один вопрос, ну, такий ємкий. Где, когда, во сколько? Ми запрошуємо всіх дніпрян 6 числа, 6 червня в парк культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Захід розпочнеться о 12-й годині на центральній алеї. Ми всіх чекаємо. Тобто, а якщо погана погода? Ми чекаємо і в погану пору року. Тобто, да. Справимося, не помеха. Спасибо большое. Юлія Бурдукова, директор централізованої системи бібліотек для дітей. І, собственно, ви отримали, мабуть, таку концентрацію, да, концентрировану інформацію у такому важному мероприятті, яке пройде в ближайші дні. Це Children Book Sales 2021. Где тут дерево, не знаю, постучу по нему. Вот все-таки наш город потихонечку виходит вот з того замороженого состояния, в которое нас вогнала эта пандемия, это, наверное, очень-очень хорошо. Читаем, друзья, будем уникальными, вот. Присоединяйтесь обязательно. Помните о том, что будет перекрытие город, поэтому если вам нужно на эту книжную распродажу, на эту книжную ярмарку, то планируйте правильно свои маршруты.